до ту чи іншу посаду, то звичайно, що і... І вам рекомендація. Підготовка кадрів – це ваш обов'язок. Щоб ми не шукали по конкурсу, а ви маєте вже знати, хто прийде туди, туди, туди. Ну, в кожному управлінні освіти є резерв. Давайте будемо підходити підсумки. Перше, що ми маємо зробити, зараз ми конкретно, але має висновок бути загальний. Що назріла реформа загальноосвітньої школи, яка починається із керівництва. Вона нічого ще не розпочиналася. Вона тільки оце, тільки нариви перші йдуть. Розмови про те, що ми реформуємо, це не означає, що вона є. Так? Це елементарні речі. Притому будемо казати якогось доісторичного періоду. Слухайте, щоб сьогодні це совдепія. Це совдепія, яку ми побачили, що вона тут живе і процвітає. Просто-напросто. 20 років, як то не було. Майдану, як то не було. Дві революції не було. Совдепія. Так от перший висновок, який маємо зробити, заставити управління освіти і області, і міста прийняти відповідні рішення, почати перетестацію керівників всіх рівнів, керівних кадрів. Щоб не було потім оце... Там повікові, не повікові, за фахом, за свої заслуги, щоб кожна людина отримала. Таким чином і дасть можливість прийти, знову ж таки, талановитим людям, які можуть сьогодні війти в конкуренцію, представити нове. От реформа. Що таке реформа? Це нові люди. Або люди з досвідом. Не переатестація, Валентина Павловна. Справа тим, що атестуються і керівники, і педагогічні працівники. Можливо, посилити контроль. Посилити контроль щодо призначення працівників, керівників і педагогічних працівників на роботу. Ось тут так. І єдине, що я ще хочу, посилити контроль. В питаннях призначення та звільнення керівних та педагогічних працівників навчальних закладів. І друге, що я ще хотіла б сказати, справа в тім, що на рівні Кабінету міністрів даються вказівки щодо накладення мораторію по контролю за діяльністю відділів управлінь, за діяльністю навчальних закладів порегіонально у нас в Україні. Зокрема, в цьому році вже теж прийнятий буквально нещодавно документ, накладений мораторій щодо здійснення контролюючої функції. І тому послабла функція нашого управління, обласного управління щодо контролю за відповідними органами управління освітою на місцях. Перекос, так? Оце ці перекоси, вони ось так от діють на Валентина Павловна, давайте записуємо всі загальні поки рекомендації, а потім перейдемо. Сказали, що контроль за призначенням, і що цей контроль, і за звільненням, цей контроль має здійснити обласне управління. Ну, це не наше повноваження. Громада вимагає, ми ж дивіться, які питання. Громада, так, якщо буде якесь офіційно визначене рішення. Внести відповідні зміни законодавства. На рівні міністерства, на рівні Гриневич, як це так? Що це таке? На місцях робиться безобразие, під це все почали коситися, підставлятися різні сценарії. Міністр треба, щоб про це знав. І замовлення, так. І замовлення. Ну, я ще прошу посилити контроль за належним станом адміністративно-господарської діяльності структурних підрозділів навчальних закладів і взаємозв'язок із громадянським суспільством, з громадською радою. Необхідно належним налагодити цей контакт, скажімо так. Тетяна Андріївна, посилити контроль з кого? Відкрити. Хто це має? Ну, я ж кажу про громадянське суспільство, а ви про що? А, ну, це вопрос повісить в воздух. Чому? Є нормальні стосунки. Посилити контроль з боку. Так, посилити контроль. Коли призначають заступників губернатора, вони проходять громадські слухання. Я вам просто кажу. Тут на 4-му поверсі проходив і Лагута, заступник губернатора. Ми розглядали, годиться вам на заступники чи не годиться. Тому чому ми не можемо взяти на контроль звільнення і призначення. А я маю право. Це комісійно замовлення. Комісійно з представниками громадськості. І щоб хтось обіжений не приходив, казав, я дуже класний.
а мамі не дуже комфортно. Так, да, все правильно. Я дуже класна, а мені не комфортно, я абсолютно там спити. Значить, загальна частина нема більш ні в кого? Чи є ще загальна частина? Ігор Петрович, давайте я давай. Помічав обставини справи, значить, я пропоную. Я разом з вами підготую, обговоримо запити на інформацію, які нам необхідно ще інформація долучити, для того, щоб вивчити ці фактичні нюанси. Дані і нюанси, да, і зробити свій висновок. Це перше. З цим висновком ми повинні, я думаю, провести його оприлюднення обов'язково і провести спільне засідання ОДА, міського голови управління освіти з цього питання. Це дуже резонансне питання. Да? Його поставити. При цьому на це засідання надати наші рекомендації, наші вимоги, що ми як громадськість вимагаємо. Справа в тому, що дійсно контролю зараз ніякого немає з боку контролю народних органів і державних органів влади. Угу. Тому роль громадянського суспільства не переоцінена. І зараз ми бачимо, що відбувається. Ми зараз повинні взяти свої руки контролю, бо це який держава не може забезпечити. Це те, що я говорю. А ще, Ігор Петрович, дуже дякую. Значить, на першому місці повинна бути відповідальність за дитину. А оскільки у вас такі функції відповідальності, ми, батьки і діди, доручаємо вам життя дитини. То, будь ласка, на цей період, де ви маєте, ну вже якби школа самоусунулася від виховання, але садочок ще працює, законодавча база трішки кульває в цьому плані. Вони само, ну якби регулюють ці питання. Тому дитина в першому плані. Мені дуже непонятно, дивіться, мер Конотопа заборонив збирати. Благодійні внески від батьків заборонив збирати. Так, все, в Конотопі нема. Тепер мені, от ви фахівець, ви мені повинні об'яснити. Розпорядження Гандарчука є. Воно законне чи ні, щоб благодійні внески з батьків знімати? Значить, ці накази я особисто оскаржував в суді. Противозаконно. Ставили вікна, 50% місцево сплачує, 50% батьки сплачують. Як це працює? Треба виконувати ті роботи, які ви можете, які розполагаєте деньгами. Не розполагаєте деньгами, не ставте окна. То йде розпорядження з місцево. Ищите спонсоров, а нічого з батьків, їм і так жити немає. Ми оскаржували, Олександр, ми були на суді. Оскаржували їх в суді. Да. Давайте так. Це окреме велике питання. Велике питання. Велике питання, ми його обговорюємо. Шановні колеги, переходимо до суті нашого сьогодні зібрання. У нас є три ситуації, по яких ми повинні спрацювати. І спрацювати правильно. Прошу всіх вашу пропозицію. Ігор Петрович, почнемо з вас. Якими юридичними нормами Тетяна Андріївна, Олександр Петрович, всі разом, ми зараз почнемо цю справу так, як потрібно. Прошу. Ігор Петрович, ми як громадські суспільства, як представники кожної громадської організації, а в цілому від громадської ради маємо право здійснювати громадський контроль за дотримання законності в відповідних органах місцевого самоврядування та органах державної влади. Тому я пропоную зараз остатися після цього зібрання, намітити план дій і почати працювати. Я вже сказав. Озвучте його, будь ласка. Ваш варіант, озвучте його, будь ласка. Завтра їду, не завтра, з понеділка, понеділок, вторник, середа. Працюємо в одному колективі, в іншому колективі, в третьому. Це бесіда, тепер треба провести з колективом, раз. Бесіда з батьками – два. Підготувати, я вже нагадав пропозиції щодо запиту на інформацію, які нам необхідно, значить, взяти фактичні дані, щоб ми дослідили. Плюс я ще виписав, які треба додати до запиту на інформацію. Коли ми отримуємо як докази документальні, в нас є навіть відеодокази, фотографії, спілкування з людьми, тоді ми вже згадали інформацію і зробимо свій висновок. У мене є пропозиція одразу це питання озвучити на телеканалі нашому Житомирському. У нас є громадська рада і під'єднати до цього обговорення всього нашого громади, нашого міста. Оскільки вони є безпосередніми учасниками цього сумнівного по порядності факту. Так ми поки говоримо. Ми не телефонуємо.
ніяк і по-іншому. Дякую. Кого ще які пропозиції? Ну, ми ж керуємося, ми громадська рада, ми керуємося своїм положенням та регламентом. Так от, в частині першої положення про громадську раду ми обов'язково проводимо консультацію з органом з питань, що стосується суспільно-економічного розвитку області. Відповідно до вимог чинного законодавства проводимо публічне громадське обговорення, інформуємо в обов'язковому порядку, тобто ми керуємося цим. А поміж тим, ще ми маємо також запити на публічну інформацію, створення експертних та робочих груп. Тому громадянське суспільство само по собі не може бути фікцією. Ми маємо працювати не однобоко, не згідно якихось конкретики, або подобається, не подобається, а тільки в правовому полі. Дякую. Хто ще бажає? Ви знаєте, я, мабуть, боюсь бути... Розрішите перейти на український язик. Я боюсь бути неоригінальною. Но я хочу сказать следующее и встать на защиту, небольшую защиту, работников народного образования города Житомира. Все-таки мы все руководители, имели большой стаж руководства, но мы четко выполняли распоряжение районного отдела народного образования. Четко выполняли. И если имеют место факты, кроме того, что мы выполним, у нас есть у руководителя, у директора школы есть святая обязанность, четыре их. Первое – обеспечить жизнь и здоровье детей в рабочее время. Второе – обеспечить учебно-материальные условия для творческой работы педагогов. Третье – обеспечить санитарно-гигиенические нормы в учебном заведении. Обеспечить моральный климат в коллективе, дружбу, взаимопомощь. И пятое – обязательно выполнять распоряжение районного отдела народного образования. Они, в свою очередь, согласовывают с областным управлением. Поэтому вот эта вот субординация обязательно должна быть. Поэтому я все-таки в бачаре украинской мове, в российской, вижу небольшие невыполнения, не полностью выполнения обязанностей ваших, конфликт с руководством у вас, может быть, я не права, но я рассуждаю как руководитель, я знаю, и если есть конфликты среди учащихся, среди родителей, значит, родители и педагогам, значит, они есть у директора, есть недоработка, какие-то морально-психологические несогласования. Вот, например, на вашем месте вы как-то сами по себе, а эта уборщица сама по себе. А у вас завхоз есть? Есть, конечно, завхоз. Если она принесла этот спирт, то как это она могла с вами не согласовать? Что я вот, извините, но я принесла. Ну, можно... Бомбу можно зараз приносить. А? Бомбу же, наверное, можно. Вы понимаете, 11 групп, вы сами по себе в этой ситуации, а коллектив сам по себе, а родители сами по себе. Я вот сделала такой вывод. Вы должны были первые.